Кімната. Розділ перший. Пані Дарбеда тримала пальцями рахат-луку. Вона обережно підносила його до рота і тамувала віддих, боячись, щоб цукрова пудра, якою він був притрушений, не розлетілася. «Він як троянда», – казала вона. Пані жадібно впивалася в той склоподібний м'якуш, і рот наповнювався густим запахом. Просто цікаво, як хвороба загострює відчуття. Вона починала згадувати мечеті улесливих східняків. Пані Дарбеда була в Алжирі під час своєї весільної подорожі, і її бліді вуста ледь помітно всміхалися. Рахат Лукум також був улесливий. Їй треба було не раз провести долоною по сторінках книги, бо вони, незважаючи на її перестороги, припорошилися тоненьким шаром білої пудри. Пані струшувала руками дрібненькі кришталики цукру, шурхочучи ними по гладенькому папері. Це мені нагадує Аркашон, коли я читала на пляжі. Літо 1907 року вона провела на березі моря. Тоді пані Дарбеда носила великий солом'яний бриль, оперезаний зеленою стрічкою. Вона влаштувалась неподалік від молу з романом «Джип або перстень Івер». Вітер, здіймаючи вихори, рясно сіяв пісок на її коліна, і час від часу пані Дарбеда струшувала його, притримуючи книжку за ріжок. Нині те саме відчуття. Тільки крупинки піску були зовсім сухі, тоді як дрібненькі кришталики цукру ледь-ледь прилипали до пучок. Вона знову побачила перламутрове полотнище неба над похмурим морем. «Хуан Мірбель?» «Той на сіннику». «Встати!» – наказав лейтенант. Хуан не ворухнувся. Двоє солдатів схопили його під руки і поставили на ноги. Але як тільки вони його відпустили, він знов упав. Солдати завагалися. «Це вже не перший у такому стані», – мовив лейтенант. «Вам доведеться його нести. А все, гадаю, буде гаразд». Він повернувся до Тома. «Виходь!» Том вийшов із двома солдатами обіруч. Два інших несли ззаду за руки і за ноги Хуана. Хлопець був при пам'яті, очі широко розплющені, по щоках текли сльози. «Коли я рушив до виходу, лейтенант мене перепинив. Це ви, Іб'єта?» «Так». «Почекайте тут, за вами незабаром прийдуть». Вони вийшли. Бельгієць і два охоронці пішли за ними. Я залишився сам. Я не розумів, що зі мною коїться. Ліпше, якби вони покінчили з усім цим одразу. Я чув залпи. Паузи між ними були майже однакові. Після кожного залпу я здригався. Хотілося завити і рвати на собі волосся. Але я стиснув зуби і застромив руки до кишень. Треба до кінця поводитись гідно. Через годину за мною прийшли і провели на другий поверх, у маленьку кімнатку, де пахло сигарами і було так задушливо, що я ледве не задихнувся. Двоє офіцерів курили, розвалившись у фотелях. На колінах у них лежали папери. «Твоє прізвище Іб'єта?» «Так». «Де Рамон Гріс?» «Не знаю». Запитував мене опасистий коротун. З-під пенсне на мене жорстко дивилися його очі. Він сказав: «Підійди». Я підійшов. Він устав і почав викручувати мені руки, дивлячись на мене таким поглядом, ніби хотів, щоб я провалився крізь землю. Водночас стиснув мене щосили. Офіцер робив це не для того, щоб завдати мені болю. Це була просто гра. Він хотів показати, хто тут господар становища.
Коротун видихав свій гнильний дух прямо мені в обличчя. Це тривало з хвилину, і я ледве стримувався, щоб не розреготатися. Треба щось набагато страшніше, щоб налякати людину, яка зараз помре. А те, що він робив, на мене уже не діяло. Офіцер різко відштовхнув мене і знову сів, кажучи: «Твоє життя у твоїх руках. Ти врятуєш себе, якщо признаєшся, де він». Ці два строкато вбрані типи в чоботях із батогами були людьми, котрі теж мають померти. Трохи пізніше за мене, але не набагато. Вони рилися у своїх непотрібних паперах, розшукуючи якісь імена, ганялися за людьми, щоб кинути їх до холодної або розстріляти. Вони мали свою думку про майбутнє Іспанії і про чимало іншого. Їхня дріб'язкова метушня здавалася мені непристойною і кумедною. Я не хотів би опинити «Я не знаю, де Гріс», – відповів я. «Можливо, в Мадриді?» Другий офіцер мляво підняв свою бліду руку. Ця млявість також була зумисною. Я бачив усі їхні дрібні хитрощі і був приголомшений, що існують людці, котрі тішаться ними. «У вас чверть години на роздуми», – вимовив він з проквола. «Відведіть його в комору для білизни. Через чверть години приведете назад. Якщо й далі мовчатиме, розстріляємо зразу». Вони знали, що роблять. Я провів ніч у чеканні. Після цього вони мене примусили ще годину просидіти в льоху, поки розстрілювали Тома й Хуана. А тепер заперли мене в коморі для білизни. Вони, напевне, приготували цю штуковину ще напередодні, сподіваючись, що мої нерви виснажаться від тяганини і я не витримаю. Але вони прорахувалися. У коморі для білизни я сів на ослін, бо почувся надто знесиленим, і почав розмірковувати. Проте не над їхньою пропозицією. Звичайно, я знав, де Гріс. Він переховувався у своїх двоюрідних братів за 4 кілометри від міста. Я також добре знав, що не викажу його криївки, хіба що вони вдадуться до тортур. Але, здавалося, в них не було такого наміру. О, все це було, зрештою, абсолютно чудово зрозумілим і нітрохи мене не цікавило. Я хотів лише збагнути мотиви своєї поведінки. Я волів би швидше здохнути, ніж виказати Рамона Гріса. Чому? Адже я більше не любив Рамона Гріса. Моя прихильність до нього померла ще до світанку, саме тоді, коли померла моя любов до Кончі і бажання жити. Проте я, безперечно, шанував свого дядька за його непохитність. Але зовсім не тому я вирішив померти замість нього. Його життя коштувало не дорожче, ніж моє. Будь-яке життя нічого не варте. Коли людину ставлять до муру і стріляють у неї, доки вона здохне, то вже байдуже, хто та людина – я чи Гріс, чи хто-небудь іще. Я добре знав, що він корисніший для Іспанії, але тепер мені було наплювати і на Іспанію, і на анархізм. Усе марнота. І все ж я тут. Я можу врятувати свою шкуру, виказавши Гріса. Але не робитиму цього. Моя затятість здавалася мені майже кумедною. Я подумав: треба ж бути таким упертим. І мені стало навіть смішно.
За мною знову прийшли і завели до тих двох офіцерів. Під моїми ногами шугонув щур, і це мене розвеселило. Я обернувся до одного з фалангістів і запитав його: «Ви бачили щура?» Конвоїр не відповів. Він був несуплений і все сприймав серйозно. Я ледь не розсміявся, але стримався, боячись, що коли почну, то не зможу зупинитися. Фалангіст мав вуса, і я йому сказав: «Збрий вуса, критине!» Мені здалося смішним, що людина ще при житті допускає, щоб лице її покривалося шерстю. Він нехотя копнув мене ногою, і я замовк. «Ну що?» – запитав опасистий офіцер. «Ти подумав?» Я подивився на нього з цікавістю, як на рідкісну комаху, і відповів: «Я знаю, де він. Він переховується на цвинтарі, а в склепі або в будиночку грабаря. Я хотів їх розіграти, побачити, як вони зірвуться на рівні, затягуючи паски, і заклопотано віддаватимуть накази. Вони скочили з місць. «Хутко туди! Молесе, візьміть 15 чоловік у лейтенанта Лопеса!» «Гей!» – звернувся до мене опасистий коротун. «Якщо ти сказав правду, я дотримую свого слова. Але якщо ти нас дуриш, то заплатиш за це сповна». Вони з гуркотом вискочили з кімнати, а я спокійно сидів під охороною фалангістів. Час від часу я посміхався, уявляючи, як вони стрімголов летять на цвинтар. Мені здавалося, що я дурив їх, та ще й не сміявся з них. Я уявив, як вони піднімають надгробні плити, розчахують одні за одними двері склепів. Я дивився на все це і на самого себе, ніби збоку. Ось упертий арештант, який корчить із себе героя. Ось серйозні вусаті фалангісти. Офіцер глянув на мене. Він ані трохи не здавався пошитому дурні. «Відведіть його на великий двір до решти», – сказав він. «По закінченні бойових дій його долю вирішить трибунал». Я подумав, що щось не так зрозумів, і перепитав його: «Як мене не розстріляють?» «У всякому разі не тепер. І потім це вже не моя справа». Я нічого не міг утямити і тому запитав його: «Але чому?» Він мовчки стенув плечима, і солдати мене повели. На великому дворі товпилося близько сотні арештантів. Жінок, дітей, кількох старих дідів. Геть стерявшись, я почав походжати навколо центральної клумби. О півдні нас повели до їдальні. Якісь двоє чи троє типів намагалися завести зі мною розмову. Напевне, ми були знайомі, але я їм не відповів. Я більше не знав, де я і що я. Під вечір у двір заштовхали з десяток нових арештантів. Я впізнав пекаря Гарсія. Він сказав мені: «А ти щасливець? Я й в гадці не мав побачити тебе живим». «Вони засудили мене до розстрілу», – відізвався я, «а потім передумали, не втямлю чому». «Мене схопили 2 години тому», – сказав Гарсія. «За що?» «Гарсія не втручався в політику». «Не знаю», – відповів він. «Вони арештовують кожного, хто думає не так, як вони». Він понизив голос. «Вони піймали Гріса». Я здригнувся. «Коли?»
Сьогодні вранці він упоров дурницю, а в середу, полаявшись із своїм братом, пішов від нього. Багато хто хотів прихистити його в себе вдома, але Гріс не бажав завдавати людям зайвого клопоту. Він сказав мені: «Я б заховався в Іб'єти, але оскільки його взяли, перебуду на цвинтарі». «На цвинтарі?» «Так, яка дурниця?» А сьогодні вранці вони туди нагрянули, застукали його в халупі грабаря. Гріс відстрілювався, і вони його пришили. «На цвинтарі!» Все в голові пішло обертом, і я повалився на землю, розреготавшись так, що з очей бризнули сльози. Кімната. Розділ перший. Пані Дарбеда тримала пальцями рахат лукум. Вона обережно підносила його до рота і тамувала віддих, боячись, щоб цукрова пудра, якою він був притрушений, не розлетілася. «Він як троянда», – казала вона. Пані жадібно впивалася в той склоподібний м'якуш, і рот наповнювався густим запахом. «Просто цікаво, як хвороба загострює відчуття». Вона починала згадувати мечеті улесливих східняків. Пані Дарбеда була в Алжирі під час своєї весільної подорожі, і її бліді вуста ледь помітно всміхалися. Рахат Лукум також був улесливий. Їй треба було не раз провести долоною по сторінках книги, бо вони, незважаючи на її перестороги, припорошилися тоненьким шаром білої пудри. Пані струшувала руками дрібненькі кришталики цукру, шурхочучи ними по гладенькому папері. «Це мені нагадує Аркашон, коли я читала на пляжі». Літо 1907 року вона провела на березі моря. Тоді пані Дарбеда носила великий солом'яний бриль, оперезаний зеленою стрічкою. Вона влаштувалась неподалік від молу з романом «Джип або перстень Івер». Вітер, здіймаючи вихори, рясно сіяв пісок на її коліна, і час від часу пані Дарбеда струшувала його, притримуючи книжку за ріжок. Нині те саме відчуття. Тільки крупинки піску були зовсім сухі, тоді як дрібненькі кришталики цукру ледь-ледь прилипали до пучок. Вона знову побачила перламутрове полотнище неба над похмурим морем. Тоді Єва ще не родилася. Пані Дарбеда відчувала, як від спогадів усе набирало ваги і цінності, мов скринька з сандалового дерева. Назва роману, який вона тоді читала, раптом зринула в пам'яті. Це була «Маленька пані». Досить цікава книжка. Але відколи невідома хвороба замкнула її у власній кімнаті, пані Дарбеда віддавала перевагу спогадам та історичним романам. Вона жадала страждань, серйозного читва, невсипущої уваги і, поринаючи у спогади, повертаючись до своїх найпрекрасніших відчуттів, жінка дозрівала, як чудовний плід в оранжереї. Пані Дарбеда подумала трохи знервовано, що незабаром має прийти її чоловік і постукати в двері. В інші дні він приходив лише під вечір, мовчки цілував її в чоло і, влаштувавшись перед нею в глибокому кріслі, читав час. Але четвер був днем пана Дарбеди. Заведеним звичаєм о 3-ї до 4-ї години він гостював у доньки. Перед тим, як піти, він заходив до дружини, і вони з гіркотою говорили про зятя. Ці щочетвергові бесіди, які повторювалися до найменших подробиць, виснажували пані Дарбеду. Пан Дарбеда наповнював тиху кімнату своєю присутністю. Він не присідав, ходив з кутка в куток, тупцював на місці. Кожен його гнівний
Вона брала з блюдця луком, вагаючись якусь хвильку, розглядала його, потім із жалем клала назад. Пані Дарбеда не любила, щоб її чоловік бачив, як вона їсть луком. Пані Дарбеда здригнулася, почувши стук у двері. «Заходь!» – протягла вона кволим голосом. Пан Дарбеда увійшов навшпиньки. «Я хочу бачити Єву», – сказав він так, як і кожного четверга. «Поцілуй її за мене», – всміхнулася йому пані Дарбеда. Пан Дарбеда не відповів, лише стурбовано наморщив лоба. Щочетверга в один і той же час тамований гнів перешкоджав і так нелегкому травленню. «Провідавши її, маю зайти до Франшо. Я хотів би, щоб він із нею поговорив. Серйозно, і спробував її переконати. Він часто відвідував лікаря Франшо, але марно. Пані Дарбеда звела брови. Раніше, коли була при здоров'ї, вона без труднощів стинала плечима. Але відколи хвороба зробила її тіло незграбним, вона занадто тяжкі для себе рухи замінила мигами. «Так», – промовляла очима, – «ні», – кутиками вуст. Щоб не стинати плечима, зводила брови. «Треба спробувати забрати його від неї силоміць. Я тобі вже казав, що це неможливо. До того ж, закон не на нашому боці. Франшо недавно мені розповів, що в них великі неприємності з рідними. Є люди, які не зважуються і бажають доглядати хворого вдома. У лікарів зв'язані руки. Вони можуть лише їм радити і не більше. Добре було б, – казав лікар, – аби він зчинив якийсь публічний скандал, і вона сама попросила покласти його до психічної лікарні. «З цим, – мовила пані Дарбеда, – не слід зволікати до завтра. Та вже ж!» Він повернувся до дзеркала і, запустивши пальці в бороду, почав її причісувати. Пані Дарбеда байдуже дивилася на червону опасисту потилицю свого чоловіка. «Якщо вона й далі житиме з ним, – сказав пан Дарбеда, – то збожеволіє більше, ніж він, а це дуже шкідливо. Вона від нього не відходить ні на крок, нікуди не виходить, хіба лише провідати тебе, і не приймає нікого. Повітря у їхній кімнаті таке, що не продихнеш. Вона ніколи не очиняє вікон, бо цього не хоче П'єр. Ніби хтось так порадив йому. Певно, вони палять у курильниці пахощі, бо там завжди попіл. Уявляють, начебто вони в церкві. Слово честі, часом не знаю, у неї такі дивні очі». «Я не помітила», – відказала пані Дарбеда. «Вигляд у неї звичайний. Просто вона сумна». «Та вона вже як небіжчиця. Чи спить вона? Їсть? Не треба з нею говорити про це. Але я думаю, що з таким молодцем під боком, як П'єр, вона за ніч очей не зімкне». Він знизав плечима. «Для мене найдивовижніше те, що ми, її батьки, не маємо права вберегти дочку від самої себе. Треба її утовкмачити, що у Франшо за П'єром доглядатимуть краще. Там великий парк, а потім, гадаю, – додав він, усміхаючись, – йому легше буде порозумітися з людьми свого кола. Ці істоти як діти, і їх треба тримати з такими, як вони самі. Це різновид франкомасонства. Саме туди слід було його помістити з першого дня. І знову ж таки, задля нього самого. Це в його інтересах». Насамкінець він додав: «Я тобі скажу, мені навіть подумати страшно, що вона з П'єром залишається на самоті надто вночі. Уяви, коли трапиться щось. У П'єра вигляд жаский і похмурий». «Я не знаю, – заперечила пані Дарбеда, – чи є підстави так турбуватися тільки тому, що в нього такий вигляд,
який, до речі, він завжди мав. Здавалося, що П'єр постійно насміхається з людей. «Нещасний хлопчина», – повторила вона, зітхаючи. «При його гордощах дійти до такого. Він вважав себе розумнішим за всіх нас у купі. Він завжди казав тобі: ви маєте рацію, щоб припинити суперечки. Це для нього добре, що він не усвідомлює свого стану». Вона зі смутком згадувала його довгасте іронічне обличчя, завжди трохи схилене на бік. Попервак, після П'єрового одруження з Євою, пані Дарбеда воліла хоч трохи заприязнитися з зятем. Але той розчарував її. Він майже не розмовляв і завжди на все поспіхом згоджувався з відсутнім поглядом. Пан Дарбеде вів своє. Франшо примусив мене відвідати його установу. Там справжня розкіш. Кожен хворий має окрему кімнату із шкіряним кріслом. А якщо тобі до вподоби, ще й з диваном-ліжком. Є там теніс, і ти знаєш, вони ходять на будівництво басейну. Він став біля вікна і дивився крізь шибку, тупцюючи на місці своїми ледь карачкуватими ногами. Несподівано він м'яко крутнувся на підборах, плечі опущені, руки в кишенях. Пані Дарбеда відчула, що її зараз пройме потом. Це повторювалося раз у раз. Ось він знову починає ходити туди-сюди, як ведмідь у клітці, і з кожним кроком його черевики поскрипуватимуть. «Мій друже», – сказала вона, – «я тебе благаю, присядь, ти мене втомлюєш». Потім додала, вагаючись: «Я маю сказати тобі щось важливе». Пан Дарбеда сівся в глибоке крісло і склав на колінах руки. Легкий дрож пробіг по спині у пані Дарбеди. Час настав, зараз вона скаже все. «Ти знаєш, – кашляючи важко мовила вона, – що я бачила Єву у вівторок?» «Так. Ми довго гомоніли з нею про всяку всячину. Вона поводилася дуже люб'язно. Вже давно я не бачила її такою впевненою. Отже, я почала її потроху розпитувати, заводячи розмову про П'єра. Таким чином я дізналася, – додала дружина, знову ніяковіючи, – що вона вельми прив'язана до нього». «Я це прекрасно знаю», – мовив пан Дарбеда. Він трохи дратував свою дружину. Йому треба було щоразу розжовувати кожну дрібницю, розставляючи всі крапки над «і». Пані Дарбеда мріяла спілкуватися з вишуканими і тонкими натурами, котрі б завжди її розуміли з півслова. «Але я хочу сказати, – повторила вона, – що Єва знає щось таке, чого ми не можемо навіть уявити». Пан Дарбеда сердито і тривожно закліпав очима, як завжди, коли силкувався похопити значення якогось натяку чи новини. «Що ти цим хочеш сказати?» «Шарлю, – мовила пані Дарбеда, – не втомлюй мене. Ти повинен зрозуміти, що матері буває інколи надсилу говорити про деякі речі. Мені не втямки, про що ти мені розповідаєш», – сказав пан Дарбеда роздратовано. «Чи не хочеш сказати?» «Так, саме це», – відповіла вона. «Між ними щось є? Ще тепер?» «Так-так-так», – прострекотала вона тричі гнівно й сухо. Пан Дарбеда розвів руками, опустив голову і занімів. «Шарлю», – звернулась до нього стривожена дружина, – «мені не слід було казати про це, але я не могла втриматися. Наша дитина…» – нарешті видушив він млявим голосом. «І з цим божевільним? Він її не впізнає, навіть більше називає Агатою. Треба зовсім втратити глузд, щоб почуватися зобов'язаною перед ним». Він знову підвів голову і суворо глянув на дружину.
Ти впевнена, що зрозуміла саме так? Сумніву нема. Я, як і ти, додала вона жваво, не могла цьому повірити. А втім, я її не розумію. В мене тільки й гадки, що цей бідолаха живе з нею. Врешті, зітхнула вона, я можу припустити, що він її там тримає силоміць. А вже ж, вигукнув пан Дарбеде, ти пригадуєш, що я тобі казав, коли він прийшов до нас свататись? Тоді я сказав, мені здається, що він аж занадто подобається Єві. Ти не хотіла мені вірити. Пан Дарбеде раптом грюкнув кулаком по столу і страшенно почервонів. Це збоченість. Він її носив на руках і цілував, називаючи при цьому Агатою. А ця його маячня про летючі бовани і ще казне про що. І вона все слухала. Але що ж насправді між ними? Хай вона його жаліє всім серцем. Хай віддасть його до притулку, де бачитиметься з ним щодня. Чудово. Але я б ніколи не подумав. Для мене вона майже вдова. Послухай, ну, Жанет, мовив він поважним тоном. Я тобі скажу відверто. Якщо в неї є почуття, то я б волів, щоб вона завела собі коханця. Шарлю, схаменися, закричала пані Дарбеда. Пан Дарбеда із стомленим виглядом узяв капелюха і ціпка, що залишив при вході на круглому столику. «Після того, що ти мені розповіла, – завершив він, – я втратив усяку надію. Нарешті я йому все скажу. Це мій обов'язок». Пані Дарбеда заквапилася. Пан Дарбеде, задумавшись, погладжував бороду. «З упертості?» «Так, може бути. Гаразд, якщо твоя правда, то вона, втомившись, покине його. З ним важко бути день при дні, та й розмовляти нема з ким. Коли я з ним вітаюся, він мені простягає кволу руку і мовчить. Тільки-но вони лишаються наодинці, я думаю, що він знову повертається до своїх нав'язливих думок. Вона мені розповідала, що П'єр бувало репетує так, ніби хто йому перерізав горлянку. Це маячня, бовани. Це вони його страхають своїм дзижчанням. Він каже, що вони літають довкола нього і закочують очі. Пан Дарбеда вдягнув рукавички і провадив далі. Їй набридне, от побачиш. А що, коли вона встигне занапастити своє здоров'я? Я хотів би, щоб вона хоч трохи виходила на світ Божий. Зустріне якогось симпатичного хлопця, а впаде йому у вічі, хоча б такого, як Шредер, інженер із Сімплона, що подає великі надії. Тоді проти нього чоловік здасться їй малим і нікчемним. І відтак вона поволі змириться з думкою переінакшити своє життя. Пані Дарбеда промовчала, боячись, щоб суперечка не спалахнула з новою силою. Її чоловік схилився над нею. «Ну, годі», – сказав він, – «треба їхати». «На все добре, батько», – мовила пані Дарбеда, кивнувши йому головою. «Цілуй її і передає від мене, що я її нещасно, ніжно люблю». Коли чоловік пішов, пані Дарбеда зручніше всілася у фотелі і знеможено заплющила очі. «Яка життєва енергія!» – подумала вона з докором. Ледве прийшла до тями і тут же, не розплющуючи очей, повільно потяглася блідою рукою до блюдця, навпомоцки взяла лукум.
Єва мешкала із своїм чоловіком на шостому поверсі старого будинку по вулиці Бак. Пан Дарбеда легко здолав 112 сходинок. Коли підійшов натиснути на гудзик дзвінка, то навіть не засапався. Він із задоволенням пригадав слова панночки Дормуа. «На ваші роки, Шарлю, ви виглядаєте просто чудово». Ніколи він не почувався міцнішим і здоровішим, як у четвер, надто після цих бадьорих сходжень. Двері йому відчинила Єва. А вже ж, служниці в неї нема, вони не витримують в її домі. Уявляю себе на їхньому місці. Він поцілував її. «Доброго дня, моя Люба». Єва відповіла якось холодно. «Ти трохи змарніла», – сказав пан Дарбеда, торкаючись її щоки. «Певно, зовсім занедбала зарядку». Запала мовчанка. «Як там мама?» – запитала Єва. «Так собі. Ти її бачила у вівторок? Хоча, звичайно, як завжди. Твоя тітка Луїза приходила провідати її вчора, і матері було приємно. Вона дуже любить приймати гостей, але прикро, коли вони засиджуються. Тітка Луїза прибула до Парижа з дітьми через оту халепу з нерухомим майном. Я тобі про це вже казав. Якась безглузда історія. Вона заходила до мене в контору порадитися. Я їй сказав, що двох зайців не піймаєш, треба продати. Зрештою, вона знайшла покупця. Це Бретоннель. Ти пригадуєш Бретоннеля? Він уже відійшов від справ». Пан Дарбеда раптово замовк. Єва майже його не слухала. Він сумно подумав, що їй усе стало байдуже. Вона захопилась ним, як книгами. Колись її треба було відривати від них. А тепер вона навіть не читає. «А як П'єр?» «Добре», – відповіла Єва. «Ти хочеш його бачити?» «Ну, звичайно», – пожвавішав пан Дарбеда. «Я б його провідав». Пана Дарбеду переповнювало співчуття до цього нещасного хлопця. Проте він не міг дивитися на нього без огиди. «У мене якась відраза до хворих. Звичайно, вини П'єра в тому не було. Винна спадковість, при тому страшенно тяжка». Він зітхнув. «Коли про таке дізнаються, то стають обачними, але надто пізно». «Ні, П'єр не винен. Хоча й завжди мав у собі цю ваду. Вона сформувала основу його характеру. Це не схоже ні на рак, ні на туберкульоз, від котрих можна завжди абстрагуватися, коли хочеш оцінити людину безсторонню. Ця нервованість і витонченість, які так подобалися Єві, коли він залицявся, були квітами безуму. П'єр уже був божевільним, коли з нею одружився. Дарбеда йшов за дочкою через довгий темний коридор. «Ця квартира завелика для вас», – зауважив він. «Вам треба її поміняти». «Ти мені, тату, про це нагадуєш щоразу», – відповіла Єва. «Але я тобі вже говорила, що П'єр не хоче залишати цього помешкання». Єва просто дивувала. Годилося її запитали, чи вона хоч усвідомлює стан свого чоловіка. В нього буйне божевілля, а вона шанувала його думки і погляди, буцімто він був цілком при здоровому глузді. «Те, що я скажу, стосується тебе», – знову почав пан Дарбеда трохи роздратовано. «Мені здається, якби я був жінкою, то боявся б жити у цих похмурих кімнатах. Я б побажав тобі світлої квартири та
такої, які будують останні роки поблизу Утея. Три маленькі, добре провітрювані кімнатки. Ціни на квартири впали, бо бракує пожильців. Зараз саме є нагода. Єва легенько повернула ручку дверей, і вони ввійшли до кімнати. Панові Дарбеді від важкого запаху ладану перехопило подих. Завіси були опущені, а в сутінках над спинкою фотеля вирізнялася худа потилиця. П'єр сидів до них спиною. Він їв. «Добрий день, П'єре!» – привітався пан Дарбеде, підвищуючи голос. «Ну, і як ми маємося сьогодні?» Пан Дарбеде підійшов ближче. Хворий з похмурим виглядом сидів за маленьким столиком. «Ми підхарчувалися рідкими яєчками», – мовив пан Дарбеде, ще більше підвищуючи тон. «Це чудово!» «Я не глухий», – сказав П'єр тихим голосом. Пан Дарбеде роздратовано глянув на Єву, ніби беручи її в свідки. Але Єва мовчки кинула на нього осудливий погляд. Пан Дарбеде зрозумів, що завдав їй болю. Тим гірше для неї. Важко було порозумітися з цим нещасним хлопцем. Він мав менше глузду, ніж чотирирічна дитина. А Єва хотіла, щоб з ним поводились, як із дорослим. Пан Дарбеде не міг приховати від себе, що з нетерпінням очікує моменту, коли вся ця кумедна вічливість просто буде недоречною. Хворі його завжди трохи дратували, а надто причинні, бо вони не мали слушності. Ось хоча б бідолашний П'єр, що ніколи ні в чому не мав слушності і не міг мовити жодного слова, щоб не бовкнути якої дурниці. А тим часом було марно його просити про найменшу покірливість або хоч деяке визнання своїх помилок. Єва прибрала шкаралупу і підставку для яєць. Потім поставила перед П'єром прибор з виделкою і ножем. «Що на сьогодні?» – запитав весело пан Дарбеде. «Бівштекс». П'єр узяв виделку, тримаючи її за кінчик довгими блідими пальцями. Він прискіпливо її оглянув і злегка посміхнувся. «Цього разу такого не буде», – мовив до Єви заспокійливим голосом. «Мене попередили заздалегідь». Єва підійшла і зацікавлено зиркнула на виделку. «Агато», – звернувся П'єр, – «дай іншу». Єва виконала його прохання, і П'єр приступив до їжі. Вона взяла підозрілу виделку і, незмигно, дивлячись на неї, стиснула її в руці. Здалося, що вона робить шалене зусилля. «Які всі їхні рухи і стосунки підозрілі?» – подумав пан Дарбеде. Він почувався кепсько. «Обережніше», – застеріг П'єр. «Візьми її посередині, бо вона колиться». Єва зітхнула і поклала виделку. Пан Дарбеде відчув, що починає сердитись. Він і в гадці не мав, що треба потурати всім примхам цього бідолахи. Навіть для самого П'єра це небезпечно. Франшо його правильно застеріг. Ніколи не треба потурати маячні хворого. Замість міняти йому виделку, ліпше було б спокійно все обміскувати і переконати П'єра, що перше нічим не відрізняється від другої. Дарбеде підійшов до столу, взяв виделку і підкреслено злегенька торкнувся пальцем її зубів. Потім повернувся до П'єра. Але той з безтурботним виглядом розрізав шматочки м'яса. Він подивився на тестя поглядом лагідним і невиразним. «Я хоч...»
Я сюди більше не прийду. Я можу закурити? Звичайно, тату, мовила Єва квапливо. Хочеш сигару? Пан Дербеда ліпше любив самокрутки. Він не без досади думав про суперечку, що незабаром мала розігрітися. Розмовляючи з П'єром, він почувався ніяково і своїм глуздом. Так почувається велетень із своєю силою, коли бавиться з дитинчам. А усі властиві йому чесноти, ясність, чіткість, визначеність, обернулися супроти нього самого. І з моєю нещасною Жанеттою, треба все-таки це визнати, відбувається майже те саме. Звичайно, пані Дарбеда не божевільна, однак хвороба її приспала. Єва навпаки, трималася батька, це натура справедлива і послідовна. Суперечка з нею давала втіху, саме тому мені не хочеться, щоб її занапастили. Пан Дарбеда звів очі, йому кортіло знову побачити тонкі і інтелігентні риси доньки. Він був розчарований. На її обличчі, колись такому розумному і ясному, проступало якесь збентеження і непроникність. Єва завжди була дуже вродливою. Пан Дербеда помітив, що вона аж надто ретельно нафарбована, навіть з викликом. Повіки мала підсинені, а довгі вії підведені олівцем. Цей бездоганний і крикливий макіяж справив на батька прикре враження. «Та ти зелена під своїми рум'янами», – мовив він. «Боюся, чи не захворіла?» «О, Боже, як ти тепер фарбуєшся? Ти що була такою скромною?» Єва не відповіла. І пан Дарбеда якусь хвильку збентежено розглядав те сяйливе і виснажене обличчя під важкою кучмою чорного волосся. Йому раптом спало на думку, що в неї вигляд трагіка. Я знаю, і навіть точно, на кого вона схожа. На ту жінку Ромену, котра грала Федру французькою в амфітеатрі Оранжа. Він уже шкодував, що зробив їй це неприємне зауваження. Воно вихопилося з мене. Не варто було псувати їй настрою через такі дрібниці. «Вибач», – сказав він, усміхаючись, «адже ти знаєш, що я давній прихильник усього природного. Я не терплю всіх оцих помад, котрими жінки так полюбляють квацятися нині». Проте я мовчав, бо треба йти в ногу і своїм часом. Єва на це люб'язно всміхнулася. Пан Дарбеда запалив цигарку і кілька разів затягнувся. «Любе моє дитя», – повів він далі, – «я хочу бути з тобою щирим. Ми зараз поговоримо вдвох, як це бувало колись. Отож, сідай і слухай мене уважно, довірся старому батькові». «Я волію стояти», – мовила Єва. «Що ти маєш мені сказати?» «Я хочу поставити тобі просте запитання», – провадив пан Дарбеда трохи сухіше. «До чого все це тебе доведе?» «А все це?» – повторила Єва здивовано. «А вже ж? А все оце життя-буття, яке ти собі влаштувала?» «Послухай», – вів він далі. «Не думай, що я тебе не розумію». Йому раптом сяйнула думка. «Але те, що ти намагаєшся зробити, понад людські сили. Ти живеш лише уявою, хіба не так? Ти не бажаєш визнавати, що він хворий. Ти не хочеш бачити П'єра таким, яким він є сьогодні. Хіба це добре? Ти бачиш у ньому тільки колишнього П'єра. Дорогенька моя, люба моя доню, цей заклад – «Виграти неможливо», – говорив пан Дарбеда. «Слухай, я тобі зараз розповім історію, якої ти, мабуть, не знала. Коли ми були у Саблю-Долоні, тобі було тоді 3 рочки. Там твоя мати познайомилася з молодою чарівною жінкою,
яка мала чудового хлопчика. Ти бавилася з ним на пляжі, ви були від горшка два вершка і мали себе за наречених. Згодом у Парижі твоя мати захотіла зустрітися з тією жінкою. Вона дізналася, що в неї трапилося страшне лихо. Її милому хлопчикові переднім крилом автомобіля відірвало голову. Твою матір попередили. Можете її провідати, але не говоріть з нею про смерть сина. Вона й гадки не пропускає, що він мертвий. Але мати пішла до неї і побачила напівбожевільну істоту. Жінка поводилася так, ніби її хлопчик був живий. Розмовляла з ним, накривала йому на стіл. І в такому стані нервового напруження вона прожила десь півроку, так що довелося її силоміць відвести до притулку, де вона мусила пробути 3 роки. Ні. «Ти помиляєшся?» – з притиском заперечила Єва. «Я прекрасно знаю, що П'єр...» Вона не могла добрати слова. Спершись руками об спинку фотеля, Єва вистрончилася. В нижній частині її обличчя було щось сухе і бридке. «Отже, тоді?» – запитав пан Дарбеде здивовано. «Що тоді?» «Ти?» «Я його кохаю таким, яким він є», – випалила з досадою Єва. «Це неправда», – сказав пан Дарбеда рішуче. «Це неправда. Ти його не кохаєш. Ти не можеш його кохати. Такі почуття виникають лише до істоти здорової і нормальної. А до П'єра в тебе тільки жаль. Я в цьому не сумніваюся. І, звичайно, ти зберігаєш у пам'яті ті 3 роки, котрими він тебе ощасливив. Але не кажи мені, що ти його і зараз кохаєш, і я все одно не повірю». Єва мовчала, втупивши відсутній погляд у килим. «Ти повинна мені відповісти», – наполягав пан Дарбеде холодно. «Не думай, що ця розмова для мене менш обтяжлива, ніж для тебе». «Бо ти мені не віриш». «Гаразд, якщо ти його кохаєш», – закричав він розлючено. «Це велике горе для тебе, для мене і для твоєї нещасної матері. То я зараз скажу тобі щось таке, чого б ніколи не розповів. Перед тим, як ви побралися, П'єр уже був несповна розуму, як ото дурник». Пан Дарбеда кинув на дочку суворий погляд. Він звинувачував її за те, що своєю впертістю вона примусила його зробити це болюче викриття. Єва завмерла, навіть не звівши очей. «Я це знала». «Хто тобі сказав?» – приголомшено запитав пан Дарбеда. «Франшо, вже 6 місяців мені все відомо». «А я ще йому доручив оберігати тебе», – мовив пан Дарбеда з гіркотою. «Зрештою, може, це і наліпше. Але в такому разі ти повинна зрозуміти, що було б непрощенною помилкою залишати П'єра в тебе. Боротьба, яку ти розпочала, приречена на поразку. Його хвороба не пробачає. Чи можна було щось зробити? Чи могли його врятувати, доглядаючи? Не знаю. Але зваж, ти була гарна, розумна і радісна, а тепер втратила здатність веселитися, і все намарно. Отже, затям, ти була чарівна, але тепер кінець. Ти цілком підпала під владу свого обов'язку. Нині було поморально так жити далі. Кожен щодо себе має також обов'язок, моя дитино. А потім ти не думаєш про нас. Треба, повторив він, карбуючи кожне слово, щоб ти відправила П'єра в клініку до Франшо. Ти залишиш цю квартиру, де спізнала стільки горя, і повернешся до нас.
Якщо ж хочеш виявляти своє милосердя і полегшувати страждання інших, то для цього в тебе є мати. Бідолашну жінку доглядають медсестри, а їй потрібен хтось рідний. І мати, додав він, мати зуміла б оцінити твою доброту, та й ти була б потішена. Запала довга мовчанка. Пан Дербеда чув, як у сусідній кімнаті співає П'єр. Це було мало схоже на спів, а швидше нагадувало речитатив пронизливий і поспішний. Пан Дербеда глянув на дочку. «Отже, ні?» «П'єр залишиться зі мною», – сказала вона тихо. «Мені добре з ним». «Щоб клеїти дурня цілий день». Єва посміхнулася і кинула на батька дивний погляд, глузливий і майже веселий. «Це правда», – подумав розгнівано пан Дарбеда. «Вони тільки й те роблять, що разом сплять». «Ти геть збожеволіла», – вигукнув він, устаючи. Єва сумно всміхнулася і пробурмотіла ніби про себе. «Не тільки». «Не тільки? Я можу тобі сказати лише одне, дитино. Ти мене лякаєш». Він поцілував її квапливо і вийшов. «Варто було б, – думав він, спускаючись сходами, – прислати сюди двох дужих хлопців, які б живосилом відвели цього нещасного придурка і поставили під душ, не питаючи його згоди». Стояв чудовий осінній день, тихий і ясний. Сонце золотило обличчя перехожих. Пан Дарбеда був вражений простотою тих облич. В одних вони були грубі, засмаглі, а в інших – гладенькі і випромінювали всю гаму почуттів, які були йому відомі. «Я твердо знаю, в чому винна Єва», – говорив він подумки, поринаючи в натовп Сен-Жерменського бульвару. «Їй можна закинути, що…» Він пильно з утіхою розглядав перехожих. Йому подобались їхні безтурботні й поважні погляди. На цих осяяних сонцем вулицях почуваєшся між людьми в безпеці, немов серед великої родини. Якась жінка без капелюшка, тримаючи за руку маленьку дівчинку, зупинилася перед виставленим просто небо товаром. «Що це?» – запитала її дівчинка, вказуючи на радіоприймач. «Не чіпай», – сказала їй мати. «Це радіоприймач. Він відтворює музику». Вони якусь хвильку мовчки стояли в захопленні. Пан Дарбеда розчулено схилився до дівчинки і усміхнувся. Розділ другий. Він пішов. Вхідні двері сухо зачинилися. Єва залишилася у вітальні сама. Краще б він помер. Вона стисла руками спинку фотеля і спробувала згадати батькові очі. Пан Дарбета з тямковитим виглядом людини, яка знає, що говорити хворому, нахилився до П'єра і сказав йому: «А все добре». Потім глянув на нього, і П'єрове обличчя вмить відбилося в глибині його великих жвавих очей. «Я його ненавиджу, коли він дивиться на П'єра, коли уявляю, що він його бачить». Євині руки ковзнули вздовж фотеля, і вона повернулася до вікна. Її засліпило сонце, яке залило кімнату. Проміння було на килимі з пробляклими візерунками, і сліпучим пилком тремтіло в повітрі. Єва, звичайно, ховалася від цього нахабного і всепроникного потоку світла, що панувало скрізь, проникало в усі шпарини і закутки,
натирало до блиску меблі не згірш за добру господиню. Вона підійшла до вікна і підняла муслинові завіси. А в ту мить пан Дарбеда саме виходив з будинку. Єва раптом помітила його кремезні плечі. Він підняв голову і, примружившись, глянув угору. Відтак попрямував сягнистим кроком, як молодик. «Він пересилює себе», – подумала Єва. «А що, коли враз батькові заколи в боці?» Вона більше не тримала на нього зла. В його голові навряд чи багато чогось вартого, хіба що жалюгідне прагнення видаватися молодим. Однак гнів знову опанував її, тільки-но пан Дарбеда завернув за ріг будинку на бульварі Сен-Жермен і зник. Він думає про П'єра. Частинка їхнього життя вислизнула з зачиненої кімнати і пленталася вулицями під сонцем між людьми. Невже нас ніколи не забудуть? Вулиця Бак була майже безлюдна. Якась старенька пані дріботіла, перетинаючи її. Сміючись, пройшло троє молодих дівчат. А ще чоловіки, дуже і статечні, простували з портфелями, розмовляючи між собою. «Нормальні люди», – подумала Єва, дивуючись, що знайшла в собі таку силу ненависті. Гарна огрядна жінка поспішала назустріч елегантному панові. Він обняв її і поцілував у губи. Єва гірко посміхнулася і опустила штору. П'єр уже не співав, але тепер молода жінка з третього поверху взялася музичити на піаніно. Вона грала якийсь етюд Шопена. Єва вже почувалася спокійніше. Вона було ступила крок до П'єрової кімнати, але тут же зупинилась і, гамуючи хвилювання, прихилилася до стіни. Щоразу, коли Єва покидала свою кімнату, її охоплювала панічна думка, що вона мусить повернутися туди. Проте жінка добре знала, що не змогла б жити в іншому місці. Вона любила свою кімнату. Щоб виграти трохи часу, Єва з стриманою цікавістю пробігла поглядом цю кімнату без стіни і без запаху. Вона чекала, коли до неї повернеться мужність, ніби в приймальні зубного лікаря. Обтягнуті рожевим шовком фотелі, канапа, табуретки, прості і скромні, що трохи нагадували домашні, вірні друзі людини. Єва уявила, як поважні і вдягнені у світле панове, всі як один схожі на тих, котрих вона бачила з вікна, входили до вітальні, не припиняючи розмови. Вони навіть не вважали за потрібне ознайомитися з квартирою, а посувалися впевненим кроком до середини кімнати. Один із них, чия рука тяглася за спиною, мов кільватер, мимохід легко торкався подушок, предметів на столах і навіть не сахався, дотикаючись до них. І коли на їхньому шляху траплялися меблі, то ці статечні люди і не думали обминати їх, а спокійно переставляли на інше місце. Вони нарешті повсідалися захоплені. Треба відчинити ці двері, зупинитися на порозі, призвичаїтись до темряви, і кімната знову її відштовхне з усієї сили. Треба буде подолати свій опір і пройти на саму середину кімнати. Їй раптом несамовито захотілося побачити П'єра. Вона полюбляла разом із ним кпити з пана Дарбеди. Але П'єру було не до неї. Єва не могла передбачити зустрічі, яку він їй приберіг. А вона раптом подумала з якоюсь гордістю, що для неї немає більше місця ніде. Нормальні люди ще думають, що я їхня.
Але я не можу бути серед них жодної години. Моє єство вимагає жити там, по той бік цього муру. Але і там мене ніхто не чекає. Довкола Єви все докорінно змінилося. Світло постаріло, посивіло, обважніло, як вода у вазі з квітами, якщо її довго не міняти. Речі, осяяні цим старуватим промінням, знову навіяли на неї меланхолію, про яку вона вже давно забула. Якось восени, пополудні, цьому настав край. Вона нерішуче, майже боязко глянула довкола себе. Все це так здаленіло, а в кімнаті не розрізнити було ні ночі, ні дня, ні пори року, ні меланхолії. Єва невиразно пригадала дуже давні осінні дні, дні свого дитинства, і раптом завмерла. Вона боялася спогадів. До неї долинув П'єрів голос. «Агато, де ти?» «Іду», – відгукнулася Єва. Вона відчинила двері і прослизнула в кімнату. Густий запах ладану забив їй дихання. Тим часом, як вона, випроставши руки, вдивлялася перед себе. Цей запах і сутінки давно вже сприймалися нею як щось одне, ядуче і приглушене, водночас просте і рідне, мов вода, повітря чи вогонь. І вона обережно ступила крок уперед до блідої плями, що, здавалося, пливла у тумані. Це було П'єрове обличчя. Одяг його, відколи він захворів, то одягався в чорне, зливався з мороком. П'єр відкинув голову і зімкнув очі. Він був гарний. Єва зупинила погляд на його довгих загнутих віях, потім сіла біля нього на дзиглику. «Він схожий на страдника», – подумала. Її очі поступово звикли до сутінок. Першим проступив письмовий стіл, тоді ліжко, потім особисті П'єрові речі, ножиці, пляшечка з клеєм, книжки, гербарій. Усе, що валялося на килимі перед фотелем. «Агата!» П'єр розплющив очі і, усміхаючись, глянув на неї. «Ти знаєш, та виделка?» – мовив він. «Я вчинив так зумисне, щоб налякати того типа. В ній не було майже нічого особливого». Євині побоювання розвіялися, і вона зітхнула з полегшенням. «Твій задум увінчався успіхом», – сказала вона. «Ти геть його доконав?» П'єр посміхнувся. «Ти бачила? Він якоїсь миті схопив її і затис у кулаці. Те, що трапилося, – казав П'єр, – зайвий раз свідчить, що вони не знають, як брати такі речі. Вони їх затискають у кулаці». «Твоя правда», – погодилась Єва. П'єр легенько тицьнув у долоню лівої руки вказівним пальцем правої. «Ось чим вони беруть. Підгинають пальці і, хапаючи якийсь предмет, луплять долоною зверху, щоб оглушити його». Він говорив швидко і лише кінчиками губів. У нього був вигляд загнаного в безвихідь. «Мені цікаво, чого вони домагаються», – мовив він нарешті. «Цей тип уже пішов. Навіщо його прислали до мене? Якщо вже їм там кортить знати, що я роблю, то можуть це побачити з екрана? У них навіть немає потреби виходити із дому. Вони помиляються. У них влада, але вони допускають помилки. А я їх ніколи не роблю. Це мій козир. Говка», – сказав він, – «говка». Потім замахав перед собою довгими руками. «Пройда! Говка, павка, сувка! Тобі хочеться більше?» «Це Бовдур?» – запитала Єва. «Так, він пішов». Тоді повторив із гнівом. «Цей тип чийсь підлеглий. Ти його знаєш. Ти з ним виходила до вітальні». Єва промовчала. «Що він хотів?» – запитав П'єр. «Він тобі повинен був це сказати».
Єва хвильку повагалася, потім кинула грубо. «Він хотів, щоб тебе знову ізолювали». Коли П'єрові спокійним голосом говорили правду, він не йняв віри. Йому треба було нанести раптовий удар. «Мене ізолювати?» – повторив П'єр з іронією. «Він з глузду з'їхав. Що для мене мури? А вони, певно, гадають, ніби в такий спосіб швидко мене вгамують. Я іноді запитую себе, чи не діють тут аж дві зграї зразу. Перша – це давня негри. А друга – це зграя галасунів, яка тільки й знає шукати, куди б сунути свого носа, коїть дурницю за дурницею». Він ухопився рукою за бильце фотеля і втішено розглядав її. «Мури не перешкода. Що ти йому відповіла?» – запитав П'єр, з цікавістю зиркнувши на Єву. «Що тебе не ізолюють?» Він знизав плечима. «Не варто було цього казати. Ти також помилилася. Хіба що ти зробила цю помилку зумисне. Треба, щоб вони самі поламали свою гру». Він замовк. Єва сумно схилила голову. Вони їх затискають у кулаці. Яким зневажливим тоном він це сказав? І як це точно? Невже я теж стискаю предмети у кулаці? Я дуже обережна, гадаю, що більшість моїх рухів його дратує. Але цього він не казав. Єва раптом відчула себе нещасною, ніби їй ще досі було 14 років, і пані Дарбеда легко і жваво говорила їй: «Подумають, що ти не знаєш, де подіти руки». Вона не зважувалася поворухнутись, і саме цієї миті їй нестерпно захотілося сісти якось інакше. Єва обережно під стільцем підібгала ноги, ледве торкаючись килима. Вона дивилася на настільну лампу, основу якої П'єр зафарбував у чорне, і на шахи. На шахівниці П'єр залишив лише чорних пішаків. Декілька разів він зводився, підходив до столу і брав одну по одній фігури. Він з ними розмовляв, називав роботами. В його руках вони, здавалося, оживали і втрачали свою таємничість. Коли він їх знову розставив, Єва й собі підійшла, щоб торкнутися їх. Цей учинок видався їй кумедним. Пішаки знову стояли на дошці з маленькими гострими шпичаками з мертвого дерева. Але П'єр ніби надав їм чогось невиразного і невловного, налив їх якимось почуттям. «Це його речі», – подумала Єва. «Мого в кімнаті немає вже більше нічого». Колись вона мала деякі меблі – дзеркало та інкрустований туалетний столик, який дістався в спадок від її бабусі і якого П'єр називав жартома «твій трильяж». П'єр забрав їх із собою. Тільки речі показували П'єрові своє справжнє обличчя. Єва могла на них дивитися годинами, а вони зло і затято розчаровували її, не залишаючи їй нічого, крім свого зображення, як і лікареві Франшо та панові Дарбеді. «Проте, – подумки говорить вона з тривогою, – я бачу їх усе ж не так, як мій батько. Не може бути, щоб я їх бачила так само, як він». Вона ледь ворухнула коліньми, її ноги затерпли. Тіло заціпеніло і напружилося. Вона почувалася зле. П'єр здавався Єві надто збудженим і нестримним. «Мені б хотілося бути невидимою і залишатися тут, дивитися на нього, але так, щоб він мене не бачив. Я йому не потрібна, я зайва в кімнаті».
Єва повернула голову і глянула на стіну вище П'єра. Вона була списана різними погрозами. Єва це знала, але не могла їх прочитати. Вона часто розглядала пишні рожеві троянди на шпалерах, аж доки вони починали танцювати перед очима. Троянди палали в сутінках. Погрози найчастіше були написані аж під стелею, ліворуч над ліжком. Але вони декілька разів переміщалися. «Треба встати. Я більше не можу. Не можу так довго сидіти». На стіні проступали також білі диски, що нагадували кружальця цибулі. Диски оберталися довкола своєї осі, і руки у Єви починали тремтіти. «Бувають хвилини, коли я почуваюся божевільною». «Проте ні», – подумала вона з гіркотою. «Я не можу стати божевільною. Я просто знервована». Зненацька вона відчула на собі П'єрову руку. «Агато?» – лагідно звернувся П'єр. Він їй усміхався, хоча й тримав її руку за кінчики пальців з якоюсь відразою, так, ніби тримав за спинку кресла. П'єр відпустив її руку. «Я тебе так кохаю, Агато», – сказав він, – «але не можу тебе збагнути. Чому ти весь час у кімнаті?» Єва не відповіла. «Скажи мені, чому?» «Ти добре знаєш, що я тебе кохаю», – відказала вона сухо. «Не вірю тобі», – мовив П'єр. «За що мене кохати? Я ж наганяю на тебе жах. Я дивакуватий?» Він усміхнувся, але враз споважнів. «Нас розділяє мур. Я бачу тебе, розмовляю з тобою, але ти по той бік нього. Хто нам заважає кохати одне одного? Мені здається, що раніше це в нас виходило куди краще, у Гамбурзі». «Так», – підтакнула сумно Єва. «Знову той Гамбург. Він жодного разу не згадував про їхнє справжнє минуле. Ні Єва, ні П'єр ніколи не були в Гамбурзі. Ми гуляли вздовж каналів. Ти пам'ятаєш Шаланду? Вона була чорна, а по палубі тинявся пес». П'єр поволеньки фантазував далі, він скидався на божевільного. «Я тримав тебе за руку, а в тебе була інша шкіра. Я вірив усьому, що ти мені казала». «Замовкніть!» – раптом вигукнув він. П'єр якусь мить прислухався. «Вони зараз прийдуть», – сказав він сумним голосом. «Вони зараз прийдуть?» – здригнулася Єва. «А я вже гадала, що вони ніколи більше не вернуться». Упродовж трьох днів П'єр почувався зовсім спокійним, бо вони не приходили. П'єр страшенно боявся Бованю, хоча не признавався в цьому. Єва не боялася, однак коли вони з дзижчанням залітали до кімнати, вона боялася П'єра. «Подай мені цитру», – попросив П'єр. Єва встала і взяла цитру. Це була штуковина, що складалася з шматків картону, котрі П'єр сам посклеював докупи. Вона йому слугувала для заклинання Буваню. Цитра скидалася на павука. На одній із картонок П'єр написав: «А влада над пасткою», а на іншій – «Чорна». На третій намалював кумедну голову з примруженими очима. Це був Вольтер. П'єр схопив цитру за ручку і став похмуро розглядати її. «Вона більше не знадобиться мені», – сказав він. «Чому?» «Вони змінили її напрям». «Ти зробиш іншу?» Він кинув на неї прискіпливий погляд. «Ти дуже цього хочеш?» – процідив він крізь зуби.
Єва розгнівалася на П'єра. Щоразу, коли вони приходять, він уже попереджений. Як це йому вдається? Він ніколи не помиляється. Цитра жалюгідно звисала з кінчиків П'єрових пальців. Він завжди знаходив привід, щоб не скористатися нею. В неділю, коли вони прийшли, П'єру давав, ніби нічого не помічає. Але ж я його бачила за пляшечкою з клеєм, тож П'єр не міг його не бачити. Цікаво, чи не сам він їх накликає? Ніколи не було певності, що він щирий. Інколи Єві здавалося, ніби якась сила полонила П'єра, паралізувала його волю, напускаючи страшні думки і видіння. Але іноді П'єр, здається, просто вигадував. Він страждає. Проте, чи справді вірить він у бовванів і негрів? Бовванів, у всякому разі, він не бачить, лише чує. Коли вони приходили, він відвертався, хоча казав, що бачить їх, і навіть описував. Єва пригадала червоне обличчя лікаря Франшо. «Шановна пані, мушу вам сказати, що всі душевно хворі брехуни. Ви марнуєте свій час. Якщо хочете розмежувати, що вони відчувають насправді, а що прагнуть відчути?» Вона здригнулася. «Що тут треба тому Франшо? Я не хочу думати так, як він». П'єр піднявся і пожбурив цитру в кошик для паперів. «Я хотіла б думати так, як ти», – бурмотіла вона. Він ступив маленькими кроками навшпиньки, притиснувши руки до стегон, щоб якомога менше займати місця. Потім повернувся, щоб сісти, і глянув на Єву відсутнім поглядом. «Треба наклеїти чорні шпалери», – сказав він. «В цій кімнаті бракує чорного кольору». П'єр опустився в фотель. Єва сумно дивилася на його схудле тіло. «Може, вімкнути світло?» Їй більше подобалося чекати їх при світлі. «Увімкни, якщо тобі так хочеться», – відповів П'єр. Єва засвітила настільну лампу, і рожевий серпанок огорнув кімнату. П'єр також чекав. Він мовчав, але його губи ворушилися, ніби дві темні плями в рожевому серпанку. Єві подобались П'єрові губи. Колись вони були привабливі і хтиві, але потім втратили свою хтивість. Вони невпинно, ледь тремтячи, розтулялися і знову стулялися. Змикалися одна з одною, щоб роз'єднатися знову. Тільки вони жили на цьому незворушному обличчі, скидаючись на двох полохливих звірят. Ось так, сидячи у фотелі, П'єр міг годинами ворушити губами, не зронивши жодного звуку. І це часто Єву зачаровувало. «Я люблю його губи». Він її вже не цілував і уникав інтимних стосунків. Уночі до нього торкалися руками люди суворі і бездушні. Вони його щипали з усіх боків. Йому було гидко від пестливих доторків жіночих рук з довжелезними нігтями. Часто він засинав одягнений, але руки проникали під його одяг і стягували з нього сорочку. Одного разу йому вчувся сміх і приверзлося, що м'ясисті губи впилися в його вуста. Відтоді він уже ніколи не цілував Єви. «Агато», – мовив П'єр, – «не дивися так на мій рот». Єва опустила очі. «Я не знаю, як це можна навчитися читати по губах», – сказав він зухвало. Його рука тремтіла на бильці фотеля, а вказівний палець раптом напружився і тричі вдарив по великому пальцю, а решта пальців
судомно в нього вп'ялися. Це було заклинання. «Зараз усе почнеться», – подумала Єва. Їй захотілося взяти П'єра на руки. П'єр заговорив дуже голосно і якимось надто світським тоном. «Ти пригадуєш Сан-Паулі?» «Не треба відповідати. Це, можливо, пастка». «Саме там я з тобою познайомився», – сказав він задоволено. «Я тебе відбив у датського моряка. Ми мало не почубились, але я заплатив за подорож, і він дав мені змогу забрати тебе. Достоту, як у комедії». Він бреше. Він не вірить жодному своєму слову. Він знає, що мене звуть не Агатою. Я його ненавиджу, коли він бреше. Але вона побачила його безтямні очі, де спалахнув гнів. «Він не бреше», – подумала Єва. «Він дійшов краю. Відчуває, що вони наближаються. Він говорить, щоб заглушити їх». П'єр обома руками вхопився за поруччя фотеля. Обличчя у нього зблідло, він посміхався. «Ці зустрічі часто якісь дивні», – сказав він. «Проте я не вірю у випадковість. Я не питаю, хто тебе послав. Я знаю, що ти не признаєшся. У кожному разі тобі вистачило спритності облити мене брудом». Він говорив важко, пронизливим і здушеним голосом. Траплялися слова, котрих він не міг вимовити, і тоді вони вилітали з його рота, немов якась м'яка і безформна маса. «Ти потягла мене з собою в розпалі свята, між чорні автомобілі, а позаду них світився цілий рій червоних очей, які, ледве я повертався до них спиною, починали мерехтіти. Мені здається, що ти їм подавала знаки, схиляючись на мою руку, але я не бачив нічого. Я був надто захоплений величною церемонією коронації». П'єр дивився просто себе, його очі були розплющені. Потім швидко, коротким рухом провів рукою по чолу і став говорити без угаву, немов боячись замокнути. «Це була коронація республіки», – провадив він скрипучим голосом, – «у певному розумінні зворушливе видовище. Які тільки звірі не брали участі у тій церемонії? Ти боялася загубитися між мавпами». «Я сказав, між мавпами», – повторив він, зухвало озираючись довкола себе. «Я міг би сказати, між неграми. Виродки, котрі пролазять під столами і сподіваються пройти непоміченими. Я їх викрив і розіп'яв своїм поглядом. Наказую мовчати», – закричав він. «Мовчати, а усім залишатися на місці і охороняти від бованів вхід. Це наказ! Траля-ля!» – загорланив П'єр, приклавши руки трубочкою до рота. «Траля-ля!» Він замовк, і Єва вже знала, що бовани зараз увійдуть до кімнати. Чоловік увесь напружився, зблід, у погляді застигла зневага. Єва теж зібралася на силі. П'єр зойкнув і, підібгавши під себе ноги, скрутився калачиком у фотелі, відвернувши голову. Час від часу він заливався сміхом, проте чоло йому вкрили крапельки поту. Єва не могла дивитися на ті бліді щоки, рот, тремтяче і перекошене від ненависті обличчя, і заплющила очі. Золотисті вії замерехтіли на червоних повіках. Єва відчула себе старою і обважнілою. Неподалік важко дихав П'єр. Вони літають, дзищать, уже схилилися над ним. Єва відчула легенький лоскіт, щось замуляло в плечах і в правому боці. Інтуїтивно її тіло відхилилося вліво, ніби уникаючи неприємного дотику.
пропускаючи важкий і незграбний предмет. Раптом підлога заскрипіла, і в неї виникло божевільне бажання розплющити очі, глянути праворуч від себе, розганяючи рукою повітря. Вона нічого цього не зробила, боялася розплющити очі, і уся затремтіла від нестримної радості. «Я теж боюся», – подумала вона. Все її життя зосередилось у правому боці. Вона, не розплющуючи очей, пригорнулася до П'єра. Ще одне крихітне зусилля, і вона вперше зможе ввійти в цей трагічний світ. «Я боюся бовванів», – подумала вона. Це твердження було шалене і сліпе, просто якесь чаклунство. Вона з усієї сили хотіла повірити у їхню присутність. Жах, що паралізував її правий бік, вона прагнула обернути на якесь нове почуття, якийсь дотик. Через свою руку, бік і плече, вона відчувала їхній лед. Бовани літали низько і повільно. Вони дзищали. Єва знала, що в них насмішкуватий лукавий вигляд, і що довкола їхніх очей стриміли закам'янілі вії. Але їй було важко це уявити. Вона також знала, що вони не зовсім живі. Їхні великі тіла вкривали пластинки плоті. Якась тепла луска, кінчики кам'яних пальців облущувалися, долоні їм свербіли. Єва не могла всього цього бачити. Вона уявляла собі, що велетенські жінки, урочі і химерні, з затятістю непоступливого каменя, ширяли перед нею. Вони горнуться до П'єра. Єва зробила таке несамовите зусилля, що її руки почали тремтіти. «Вони горнуться до мене!» Раптом жахливий крик вирвав її з заціпеніння. Вони доторкнулися до нього. Єва розплющила повіки, П'єр, обхопивши голову руками, тяжко дихав. Єва відчула, як вона виснажилася. «Це звичайна гра», – докоряла вона собі. «Тільки гра. Жодної миті я не вірила в це щиро. Хоча він страждав увесь цей час по-справжньому». П'єр розслабився і почав дихати глибше. Але його зіниці залишалися дивно розширеними, він змокрів. «Ти бачила їх?» – запитав він. «Я не можу їх бачити». «Тим ліпше для тебе, а то вони і злякали б тебе». «Я», – казав він, – «уже звик». Руки у Єви й досі тремтіли, кров у голові стугоніла. П'єр дістав із кишені цигарку і взяв до рота, але не запалював. «Я їх не боюся, коли вони прилітають», – сказав він. «Тільки не хочу, щоб вони доторкалися до мене, а то ще понабивають мені гуль». Потім хвильку подумав і запитав. «Ти чула їх?» «Так», – мовила Єва. «Гудуть, як літаки». Це саме їй П'єр казав ще минулої неділі. Він якось поблажливо усміхнувся. «Ти перебільшуєш», – вів далі чоловік, досі мертвотно блідий. Він глянув на Євині руки. «А в тебе тремтять руки?» «Це тебе розтривожило, бідна моя Агато, але в тебе нема причини хвилюватися. Вони до завтра вже не повернуться». Єва не могла говорити. Вона цокотіла зубами і боялася, що П'єр цього не помітив. Він довго її розглядав. «Ти дуже гарна», – сказав він, хитаючи головою. «Шкода, справді шкода». Він рвучко простягнув руку, злегка торкаючись її вуха. «Моя прекрасна дияволице, ти мене трохи бентежиш, ти надто чарівна, це мене розважає. Якби не йшлося про резюме…» П'єр зупинився і здивовано глянув на Єву. «Це не те слово. Воно вихопилось, злетіло», – повторив він, якось невразно всміхаючись.
У мене на кінчику язика крутилося інше, і воно там зайняло своє місце. Я забув те, про що тобі казав. Він хвильку подумав і кивнув головою. «Що ж», – сказав він, – «я йду спати», – і додав дитячим голосом. «Ти знаєш, Агато, я…» Резюме. П'єр спав. На його обличчі світилася щира усмішка. Він схилив голову, здавалося, ніби щокою хотів потертися о плече. Єві не спалося, вона думала. Резюме. Раптом П'єр став схожий на звіра, і з його рота витекло слово, довге і білясте. П'єр дивився перед себе з подивом, немов бачив слово і не впізнавав його. Здавалося, в ньому щось обірвалось. Щось бурмоче, таке з ним уперше. Щоправда, він це відчув, адже сказав, що в голові в нього порожнеча. П'єр ледве чутно виштовхнув із себе жалібне і солодке зітхання, і його рука злегенька ворухнулася. Єва суворо глянула на нього. Що, коли він зараз прокинеться? Це її схвилювало. Тільки-но П'єр засинав, як її обсідала ця думка, вона вже не могла позбутися страху. Боялася, що він прокинеться з каламутними очима і почне бурмотіти. «Я дурепа», – подумала вона. «Це не повинно початися раніше, як через рік», – так сказав Франшо. Але тривога не покидала її. Один рік – зима, весна, літо, початок наступної осені.